Кількість хворих на коронавірус в Україні різко зростає. За останню добу ковід виявили у 807 людей, 56 з них – волиняни. Найбільше хворих зафіксували у Луцьку та Луцькому районі. Така ситуація в області протягом двох останніх днів. Люди розслабилися, тому що кожен хворий заражає для себе багато. Якщо дотримується, то одного, не дотримується – чотири. От порахуйте. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я, на Волині станом на 26 липня нормі не відповідає два показника – це відсоток виявлення хворих та динаміка. У той же час, за словами головного медика Волині Людмили Тимощук, посилювати карантин в області поки немає потреби. Зараз вискочило більше хворих. Це ж тимчасове явище, мономазати може бути зовсім менше. Ми дивимося на протязі мінімум тижня, а тут два тижні. Остаточне рішення – посилювати карантинні заходи чи ні – лежить на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповідає головний епідеміолог області Наталія Янко. А вона засідатиме, якщо ситуація з коронавірусом буде погіршуватися протягом 5 днів. Нині на COVID-19 хворіють 995 волинян, 49 з них перебувають у лікарні, решта лікуються вдома. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.